До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск «Броди Ньюс». У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс. Вітання шановним телеглядачам! Сьогоднішній випуск присвячуємо Дню Святої Трійці. В народі ці дні називають зеленими святами, тож до вашої уваги спецвипуск новин. Щороку на 50-й день після Великодня ми відзначаємо Величне свято – День Святої Трійці. Мар'яно, як ти відзначаєш зелені свята? Зазвичай молитва, похід до церкви і збирається уся родина. І ми цей день проводимо разом. А напередодні що ми робимо? Прикрашаємо нашу домівку усім зеленим і налаштовуємося на це свято. А як ти, Сергію? У мене ранок починається з молитви, відвідую церкву і паралельно з тим веду прямий репортаж. Всі парафіяни у цей літній святковий день спільно молилися колінопреклонні молитви до Святого Духа. Присутні цієї неділі мали можливість ще більше сповнитися Святим Духом, який є головною умовою життя християнина. Свято П'ятидесятниці означає, що у цей час Святий Дух зійшов на апостолів, що сталося згідно з обіцянкою Ісуса Христа перед Його Вознесінням. Ставши навколішки ще раз, Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти ще за життя перебуваючи між нами, подав свій мир людям і постійно подаєш вірним дар Пресвятого Духа у сталому спадкоємстві. Зокрема ж сьогодні зіслав ти своїм апостолам і учням цю ласку у вигляді вогняних язиків, наснаживши їхні уста, через них кожний нарід у власній мові прийняв до свого слуху богопізнання. І ми просвітилися світлом Святого Духа та визволилися від омани, мов від темряви, задля роздачі видимих і вогняних язиків, і задля надприродного діяння навчилися ми вірувати в Тебе і вихваляти Тебе. Цього святкового дня священик священою водою окропив зілля. Владичице, прийми молитви від нас, рабів Твоїх, і визволи нас від усякої біди і печалі. Бажаємо, щоб не лише сьогодні, а постійно Святий Дух просвічував серця кожного. А особливо у теперішній час наших воїнів та всю нашу Україну. Нехай ці молитви скріплюють у вірі та дають сили свідчити своїм життям та проявляти його у щоденних справах. Нагадуємо, що навесні у храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі сталася пожежа. Ми щиро вдячні усім, хто фінансами вже допоміг храму. Бажаємо далі допомагати, аби швидше подолати наслідки пожежі. Реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Цьогоріч з переходом православної та греко-католицької церкви на новий календар деякі християнські свята змістилися. До прикладу, свято Івана Хрестителя, яке ми звикли святкувати 7 липня, переноситься на 24 червня. Але це ж хороша нагода святкувати Івана Купали і 24 червня, і традиційно 7 липня. Знаєш, тут я з тобою не погоджуся, тому що це лише народні звичаї, і зі святом Івана Хрестителя не мають нічого спільного. А щоб дізнатися про особливість цього величного свята у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, пропоную переглянути наступний відеосюжет. Цьогоріч за новим календарем свято Різдво чесного і славного пророка Іоанна Предтечі відсвяткували 24 червня. Святий Іван Хреститель є одним із найважливіших святих у християнській традиції. Іван Хреститель був пророком та попередником Ісуса Христа, який передбачив його прихід і хрестив Ісуса у річці Йордан. Святий жив у пустелі, ведучи суворе аскетичне життя. Oh.
Хористи у піснях зверталися до Господа, Діви Марії. Релігійні музичні композиції торкнулися душі кожного присутнього. Парафіяни церкви у цей святковий день спільно молилися за здоров'я, мир, спокій на нашій Україні. На завершення божественної літургії парафіяни чисельно прийняли тіло і кров Ісуса Христа. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». А чи знаєш, Мар'яна, що у багатьох храмах нашого міста свято Трійці – це не лише вуличне свято, а й храмовий праздник? Звісно, у тих церквах це свято відзначають з великим розмахом. Тут збирається чимало церковних священнослужителів, часто приїжджає владика та збирається уся парафія. На цьому святі також побував у храмі Святої Трійці і я. Тут було чимало парафіян, і розділити радість свята мала нагоду також наша знімальна група. П'ятидесятниця, Трійця чи Зелена неділя – свято, яке пов'язане з Воскресінням Христовим. Щорічна дата свята є зміною, але припадає на 50-й день після Світлого Великодня. Цьогоріч християни Східного обряду відсвяткували цю релігійну подію 23 червня. Назва свята походить від того, що Бог є єдністю Отця, Сина та Святого Духа. Зелені гілочки різних дерев та, зокрема, берези є головними символами свята у християн Східного обряду. Ними миряни прикрашають помешкання та церкви. За повір'ям, ці гілочки дають можливість закликати в помешкання добро та щастя. Це свято вважається одним із найбільш пошанованих християнських свят у церковному календарі. Святкову службу Божу у цей день мав за честь очолити саме отець Михайло Бакай. Священнослужитель з-під Кам'янського деканату з духовною наукою про Святу Трійцю звернувся до мирян. Сьогодні ми говоримо про Пресвяту Трійцю. Сьогодні, коли ми спішимо до храму, який має цю назву, сьогодні, коли ми маємо можливість святкувати це свято, багато хто з християн також думками вине у розуміння Пресвятої Трійці, у розуміння самого Бога, хоче його пізнати своїм розумом. Цей день з нагоди храмового праздника до церкви Пресвятої Трійці з різних греко-католицьких парафій, зокрема з Бродівської та сусідніх територіальних громад, були запрошені священики, аби спільно в молитві відзначити це свято. Духівник з-під Кам'янського деканату наголосив на важливості любові до Ісуса Христа через Пресвяту Трійцю. Любов, якою потрібно ділитися, і краса. Краса, яку потрібно розкрити. І це запитання, яке Господь, дорогі брати і сестри, через понтифіка поставив до молоді. Чи любиш ти мене? У сьогоднішній день через Пресвяту Трійцю ми маємо можливість розкрити. Ми маємо можливість відповісти. Бо це є основа, на яку ми маємо можливість опертись і сказати «Так, Господи, люблю тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу». Отець Іван Вихор з подячним словом звернувся до парафіян храму, які постійно дбають про його комфорт та надають фінансову допомогу для храму, собору, Пресвятої Богородиці та Святої Теклі, який навесні постраждав від пожежі. Настоятель храму Пресвятої Трійці парох отець Петро Чаплюк отримав вітання від отця Івана Вихора. І, звичайно, імені усіх священників, усіх вас хочу з особливою приємністю і з цим величним святом привітати пароха вашого отця Петра. Завжди дуже приємно мені тут з вами бути. Завжди вже багато років тут разом обходимо ці праздники. І справді дуже радо, отче Петре, що ви такий завжди ревний спосіб дбаєте про свою парафію, завжди дуже гарно відкликаєтеся, що має добрих парафіян. Хористи прекрасним співом торкнулися серця всіх присутніх, адже з-поміж усіх пісень прозвучала у їх виконанні патріотична пісня про Україну. Заповерну за тепло, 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 за теп
небесні і за всіх воїнів Україна, надійте на світ. Священик храму чесного і животворчого Христа отець Андрій Семенюк зачитав уривок з Євангелії. Сказав Господь, глядіть, щоби ніким за цих малих не гордували, кажу, бо ваші ангели їхні на небі, бо всевчас бачать обличчя Отця Небесного. Бо син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець, і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істину кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99-ма, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить проти тебе, піди і докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Істинно кажу вам, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас сходиться на землі, просити, щоб там не було, воно буде дано і моїм Отцем Небесним. Бо не двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Цього святкового недільного дня парафіяни храму та всі бажаючі мали можливість бути присутніми на божественній літургії та спільно молитися за здоров'я, спокій, швидку перемогу у війні, роздумувати над Словом Божим. Використовуючи час поднілики, тому не будьте уважні, але звітні, що є Господня воля, і не вбивайтеся в вином, яке доволі до розпусти, та сповнітеся духом, проказуйте між собою Господні гімни, та духовні пісні співайте, і прославляйте все, як вашого Господа. Настоятель храму, собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі в день апостолів Петра і Павла, отець Іван Вихор, із духовними роздумами про Ісуса Христа звернувся до мирян церкви Пресвятої Трійці, які цього дня святкували свій храмовий праздник. Духівник наголосив на важливості прийняття святих таїнств. Від моменту хрещення Ісус Христос живе у нас, немов би у святині. В ім'я Ісуса Христа ми отримуємо прощення гріхів у таїнстві сповіді. У Пресвятій Євхаристії Ісус Христос дає нам себе у поживу під видами хліба і вина у святому причасті. Господь дарував нам це велике таїнство Пресвятої Трійці, яке, звичайно, ми своїм людським розумом не в змозі збагнути. Але нам цього, можливо, і не потрібно. Нам важливо відкрити своє серце для Господа, впустити Його у своє життя і довіритися. Бо Він діє в нашому житті, Він готовий завжди змінити наше життя. Отець Петро Чаплюк, парух храму Пресвятої Трійці, привітав парафіян із праздником та наголосив на важливості молитви у теперішній час. Під час святкового богослужіння маріани мали змогу роздумувати спільно над двома духовними науками. Отець Петро подякував усім священикам, які завітали на святкове богослужіння, привітав їх та їхні сім'ї. Також Петро Чаплюк з приємністю поділився інформацією про життєвий духовний шлях священика Михайла Бакая.
привітав всіх хворих та особлива подяка нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу спільно молитися до Господа нашого Ісуса Христа. Кріпостей, добрава, Божого благословення, молитовного заступництва, в окремий спосіб вітаю нашого пана Сергія, який нам тут робить добру справу і транслює нашу службу Божу на телебаченні. Дякуємо. На завершення з усім не дякую, це є найбільше для вас. Щасти Боже, власті Божій, Божому благословенню, молитовному заступництву, в найближчому часі під мирним небом жити, Бога прославляти, ім'я Господнє величати на многі і щасливі літа. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». І на завершення пропонуємо переглянути вам, чим запам'ятався цей день у різних громадах нашого району і не тільки. Далі слово передаємо Роману Єльчинінову, який вже підготував для вас добірку інших цікавих новин. Доброго ранку, громадо! Сердечні вітання зі святом Трійці. Свято Трійці, зелені свята, єдність Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Шановні жителі територіальних громад, щиро вітаємо вас із християнським святом Різдва Івана Хрестителя з нагоди світлого та особливого свята Святої Трійці. Саме цей святий не тільки проповідував прихід Месії, а був удостоєний великої місії – зустріти і охрестити самого Ісуса Христа. П'ятидесятниця – одне з найвеличніших, найголовніших християнських свят. Господь являв себе людям у всій величі, у всій суті, у важкий час війни, руїни, смутку, сліз і розпачу. Просимо у Господа перемоги для України. Нехай Дух Святий зійде на нашу зболену батьківщину і дарує зцілення зраненій землі та народу України. Щиро зичимо кожній родині мирного неба, добра, благополуччя, аби їх дім наповнився молитовною радістю, світлом любові та достатком. Щоб звістки були тільки добрими, думки світлими, мрії і задуми втілювалися і збувалися. Нехай нинішній особливий день зіслання Святого Духа наповнить серця любов'ю, дарує сімейний затишок і впевненість у завтрашньому дні. Нехай Свята Трійця оберігає вас від усяких негараздів. Святий Дух, який зійшов на апостолів, наділив їх особливостю силою нести звістку про Спасителя всього людства і прославляти триєдність Бога – Отця, Бога Сина, Духа Святого. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, злагоди в родинах, а нашій державі та громадам – єдності, миру, розквіту і перемоги. Нехай сьогоднішній день надихає на хороші справи, наповнює серце любов'ю, спокоєм і добром, а Господь допоможе у здійсненні світлих задумів та захистить від життєвих негараздів. У цей день хай ваші думки будуть чистими та добрими, а душа відкрита для співчуття. Бажаємо вам миру у вашому домі, ніжної любові та спокою, що прикрашає ваше повсякденне життя. Хай Свята Трійця приносить вам радість, надихає на добрі справи, наповнює серця любов'ю до ближніх, дарує кожному сімейний затишок і добробут, несе щастя, впевненість у майбутньому, оберігає вас від усіх негараздів і робить небо чистим над вашою головою. У цей світлий день нехай навколо панують злагода, любов, взаємопідтримка. Тож нехай це величне свято принесе добро і достаток до ваших осель, затишок та Господню благодать. Нехай Боже благословення буде на всіх нас і допоможе впоратися з усіма життєвими негараздами. Хай Слово Боже наповнить ваші серця любов'ю, щирістю та надією на краще майбутнє. Нехай Ісус благословить нас миром, спокоєм і радістю. Божого благословення та миру нашій Україні. Хай Всемилостивий Господь дарує мир нашій рідній землі,
а її захисники, наші герої, принесуть перемогу Україні та повернуться в рідні домівки живими і здоровими. Щиро вітаємо всіх зі Святою Трійцею, молимо про заступництво та мир. 24 червня славне місто Берестечко відзначає День міста. На жаль, третій рік поспіль святкових заходів, до яких усі звикли, не планується. Зі зрозумілих причин – в Україні війна. Вона горем і болем увійшла в кожну українську домівку, спричинила незлічені жертви, руїни та спустошення. Вдячні усім жителям за стійкість, силу духу та небайдужість. Підтримуючи один одного, важкі часи ви довели, що ми одна велика родина та чужої біди не буває. Упевнені, що разом подолаємо всі випробування і ще більше будемо цінувати свою маленьку батьківщину. Попереду у нас з вами ще буде багато свят та перемог, які ми обов'язково відсвяткуємо під мирним небом на українській землі. А зараз важливі наша єдність та готовність протистояти ворогу. Низький уклін, шана та повага нашим землякам, які захищають наше місто і всю Україну на фронті. Вічна пам'ять та слава полеглим героям. Вітаємо вас з Днем міста від усієї душі. Бажаємо, щоб наша плідна праця, прагнення, сили і надії примножили перемогу та зробили місто і громаду ще більш сильними і спроможними. Доброго здоров'я, родинного благополуччя та мирного неба. Нехай у кожній домівці панують мир і спокій, збуваються усі заповітні мрії та сподівання. Сьогодні, 24 червня, у другий день свята Пресвятої Трійці, в селі Крупець відбулося урочисте богослужіння з нагоди престольного свята Свято-Троїцького храму села Крупець. Разом із настоятелем храму благочинним Радивилівського благочиння протоієреєм Ігорем Данилюком участь у святковому богослужінні взяли запрошені гості з інших громад, зокрема намісник Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря архімандрит Онуфрій, отець Володимир Свято-Георгіївської церкви села Боремель, настоятель інших релігійних громад єпархії. По завершенню богослужіння відбувся хресний хід навколо храму. У своєму слові довірян намісник Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря архімандрит Онуфрій дав настанову усім присутнім молитися, трудитися, славити Бога, тримати в душі спокій, мир і любов. Благочинний Радивилівського благочиння протоієрей Ігор Данилюк у своєму зверненні закликав присутніх вірян не посоромити подвигу загиблих земляків-героїв, не втрачати віру, будувати нову країну і нове майбутнє. Він наголосив на важливості збереження і примноження любові в серці та у своїх думках і діях. У день храмового празднику Поворянської церкви Пресвятої Трійці розповімо трошки історії її появи і будівництва. Отож, до появи мурованої церкви в Поморянах було дві дерев'яні церкви. Одну з них, церкву Собору Пресвятої Богородиці 1690 року, ми добре всі знаємо і маємо щастя бачити сьогодні. Інша дерев'яна церква Пресвятої Трійці 1718 року знаходилася на подвір'ї сучасної мурованої. У 1878 році обидві церкви потребували ґрунтовного ремонту. Так як святині були не дуже великими і з часом уже не вміщали тої кількості парафіян, яка щороку зростала маленькому містечку, замість ремонту було вирішено продати одну з них, а на її місці побудувати нову, значно більшу. Тож з праздником, дорога парафіяльна родино! Бережімо і цінуємо своє, свою історію і надбання предків. Не забуваємо, що триває збір на ремонт даху горішньої церкви у Поморянах. І кожен у цей день праздничний може зробити добру справу для душі. А тим часом архієпископ і митрополит Львівський Ігор побував із душпастерськими відвідами на парафії Успіння Пресвятої Богородиці у селі Тростянець, що на Золочівщині. У Львові творчі колективи Бущини викликали фурор. За ініціативи та організації Департаменту з питань культури, національностей та релігій, у день святкування Пресвятої Трійці біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося мистецьке обрядове дійство «Зелені свята» та Івана Купала. За словами директорки Департаменту з питань культури, національностей та релігії Львівської обласної державної адміністрації Ірини Гаврилюк, Львівщина багата на різноманітні обряди, звичаї і традиції. І сьогодні дуже важливо пам'ятати про наше культурне надбання. Учасниками мистецького дійства стали кращі народні зразкові аматорські та художні колективи Бузької громади. Присутні глядачі із захватом дивилися номери учасників художньої самодіяльності. 24 червня відбулася чергова атестація народних зразкових аматорських колективів Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради на підтвердження звання «Народний» та «Зразковий». Атестувала колективи комісія, директор Волинського обласного науково-методичного центру культури Рожнова Любов Володимирівна.
завідувачка відділу Мартинович Олена Володимирівна, провідний методист по роботі з мистецькими школами сектору музично-хорового мистецтва та мистецьких шкіл області Хмілевська Ірина Станіславівна. Підтримали аматорські колективи Центру заступник голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Залевська Валентина Васильівна, директор Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради Шмургун Івана Олександрівна, заступник директора, завідувачка Берестечківської центральної бібліотеки Віняр Людмила Петрівна та директор Берестечківського центрального будинку культури Придальний Володимир Миколайович. Перед атестаційною комісією звітували 5 аматорських колективів, що носять звання «Народний» та «Зразковий». Народний аматорський театр Народного дому «Просвіта» села Лобачівка з інсценізацією оповідання Володимира Вениченка «Уміркований» та «Щирий», зразковий дитячий колектив «Василинка» і народний аматорський колектив «Василиха», Народного дому «Просвіта» села Смолява з обрядом зажинків «Хліб усьому голова» та фрагментом обряду «Ойна Івана» та «Іна Купала». Народний аматорський фольклорний колектив «Перемельські переспіви» Народного дому «Просвіта» села Перемель з обрядом рекрутингу «Береджала мати сина у солдати». Народний аматорський вокально-інструментальний гурт «Берест» Берестечківського центрального будинку культури з репертуаром патріотичних пісень. Атестаційна комісія відзначила високий рівень підготовки усіх колективів та підтвердила їх звання. Юні спортовці не пропускають нагоди змагатися та відточувати майстерність на футбольному полі. Сьогодні, 24 червня, на стадіоні міста Берестечко відбувся футбольний турнір на Кубок пам'яті Анатолія Барбасевича. З вітальним словом виступив міський голова Ігор Грудзевич, який зазначив, що Анатолій Барбасевич зробив вагомий внесок у розвиток футболу, а вдячні земляки не забудуть його сприяння в розвиток футболу на теренах Берестечківської громади. Участь у даному турнірі взяли 4 команди, які посіли наступні місця. Команда міста Дрогобич – перше місце, команда міста Берестечко – друге місце, команда міста Броди – третє місце, команда міста Горохів – четверте місце. Також бродівчани стали переможцями номінацій. Кращим півзахисником визнали Олександра Ходака, а в конкурсі жонглювання м'ячем третє місце зайняв Даниїл Челяда. Нагадаємо, бродівська команда стала бронзовими призерами Кубка пам'яті Анатолія Барбасевича. Змагання відбулися 24 червня у Берестечку. ФК «Бродівські Бобри» виборола почесне третє місце у футбольному турнірі. Дякуємо за участь у турнірі і бажаємо усім нам побільше перемог. Пишаємось! Сьогодні біля меморіалу Слави відбулося освячення банерів полеглих героїв Берестечківської громади та покладання квітів. Захід розпочався із хвилини мовчання та звучання Державного гімну України. Настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко, отець Миколай Качмар, відслужив поминальну панахиду та зі скорботними словами до усіх присутніх звернувся міський голова Ігор Грудзевич. До заходу долучились працівники міської ради, працівники культури, Центру музично-естетичної освіти школярів, жителі міста Берестечко. Міський уклін всім захисникам української державності, які назавжди залишаться в пам'яті народу. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити і творити. Знаходьмо сили для добрих справ, зберігаємо єдність і підтримуємо один одного. Не втрачаємо віру, надію і любов. Мирного неба усім нам! Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Зі святом! З Днем Святої Трійці!